Не знаю, як ви, а я обожнюю дивитися фотографії. Звісно, далеко не всі, але ті, які можна прокласифікувати як наукові, я просто обожнюю. І сьогодні хочу подивитися їх разом з вами. Отак. Конкурс мікрофотографій – це свято, яке завжди з тобою. Зазирнути у світ, недоступний спостереженню звичайним зором – це просто неймовірна пригода. Завдяки ній світ обростає деталями та стає глибшим та багатовимірним. Конкурс фотографій мікросвіту Nikon Small World Photography у вересні оголосив своїх переможців. Я писав про них на різних сторінках, однак в цьому відео зібрав докупи 20 чільних світлин. Особливої приємності надає те, що перше місце тут здобула ботанічна. Нічна світлина. На світлині Джейсона Кірка представлений листок дуба віргінського Quercus virginiana, збільшення 60-кратне. На фото білим кольором позначені трихоми листка, волоски, продихи зазначені пурпуровим, а синім розфарбовані елементи провідних тканин. Цьогорічний володар першого місця вперше зайнявся мікроскопією всередині 90-х років, коли цифрова фотографія лише запрягала свої сани. З тих пір технології прогресували, як і кар'єра Джейсона Кірка. Джейсон склав цю світлину з 200 окремих зображень листка. Друге місце. На другій позиції розташована фотографія Есмеральди Перік та Голі Стефен. Щоб зробити цю світлину, знадобився місяць роботи. Фотографія стала побічним продуктом наукового експерименту, у ході якого досліджували розвиток нейродегенеративних захворювань у мишей. Тому всі ці зірки та галактики на фотографії – це нервові клітини гризуна. На зображенні їх тут 300 тисяч. Дві окремі групи нейронів розділені чорною рідиною, крізь яку проходять відростки клітин, аксони, які передають сигнал. А що це за дивне зображення? Хвіст скорпіона, який готується до стрімкої атаки. Клешні краба за мить до гострого випаду. Ні-ні, треба зменшити оберти, а точніше масштаб. Перед нами кінцівка свинячої воші – гематопінус суїс. Ця тварина живе переважно на тілі свиней, де займається вправами зі смоктання крові. Цю фотографію зробив Френк Райзер, професор біології, який вийшов на пенсію. Зображення зроблено за допомогою мікроскопії темного поля. І ця світлина посіла третє місце. А ми переходимо до четвертого. Його зробила Паула Діас-Сеспедес з Чилі у рамках свого дисертаційного дослідження процесів сприйняття болю. На фото представлені нервові клітини 16-денного ембріона щура. Барвистий вир – це спинний ганглій, скупчення чутливих нейронів. Ці скупчення знаходяться близько до спинного мозку у багатьох тварин. Ядра клітин забарвлені синім кольором. Вивчення структурних перебудов у таких гангліях може допомогти дослідникам краще зрозуміти механізми хронічного болю. А на п'ятому місці розташоване зображення істот, які, будучи в кількості понад мільйон, не можуть помилятися. Це зображення хоботка хатньої мухи – муска доместіка. Автор знімку – Олівер Дам з Німеччини. Від мух до мишей. Саме так виглядає судинна система мозку дорослої миші – соматосенсорна кора. Соматосенсорна кора відповідає за обробку сенсорної інформації, яка походить від шкіри, м'язів та суглобів. Завдяки цій ділянці кори головного мозку можливі відчуття болю, температури, тиску, а також здатність приймати розмір, текстуру та форму об'єктів під час дотиків. Фото зробив Андреа Тедеші з Державного університету Огайо в США, а на сьомому сховався кліщ. Так, це психоделічне зображення є всього-навсього головою кліща. Це безмежно гарна фотографія з відчуттям прихованої загрози. Вона була отримана завдяки науковцям з Державного університету Огайо в США Тонгу Чану та Полу Стодлі. Цей чарівний орган кліща опинився на сьомому місці підсумкового заліку світлин, а також, очевидно, у моєму сьогоднішньому нічному жаху. Ну, це все через мій страх мікрофотографії, не кліщі вже. Восьму позицію змагання фотографів мікросвіту посідає ось це зображення поперечного перерізу кишківника миші. Цю світлину зробила Еммі Енгевік з Медичного університету Південної Кароліни у США.
Водний мотоцикл Дафнії прямує в своїх справах автострадою планктонних організмів прісних водойм. На борту цієї невеликої представниці ракоподібних – ембріон та тусня представників інфузорій із підкласу перітріхія. Зазнімкував істоту Ян Ван Ікен з Нідерландів. Ну а це не дуже охайно складена черепиця лусочок та прожилок на крилі метелика Morphodidius. Ці комахи володіють здатністю до іризації. Це оптичний ефект, який полягає у тому, що поверхня тіла змінює колір залежно від кута спостереження або кута освітлення. Сам метелик зустрічається в тропічних лісах Болівії, Перу та Еквадора. Фото зробив Себастьєн Мало з Франції, і воно замикає чільну десятку найкращих світлин конкурсу. А так виглядає судинна система сітківки миші. Це внутрішня світлочутлива оболонка ока, у якій розміщені фоторецептори. Світло після проходження через рогівку, водянисту вологу камеру ока, кришталик, скловидне тіло потрапляє на сітківку і там перетворюється на нервові імпульси, що прямують у центральну нервову систему. Це зображення зробили Джейсон Кірк та Карлос Суарес із США. Воно посіло 11-те місце. А на 12-му – органоїд молочної залози. На світлині з синім кольором позначені клітини міоепітелію, які здатні до скорочення. Червоний колір позначає секреторні клітини молочної залози. Фотографію зробив Якуб Сумбал з Чехії. А так виглядають пилкові зерна, які осіли на тканині з бавовни. Світлина авторства Фелісе Плачені з Італії. Вона здобула 13-те місце. З одного боку і зима близько, а з іншого боку витріщатися на сніжинки – це нормальне, цілком пристойне заняття для будь-якої пори року. Тому тримайте для цього процесу світлину Йорна Н. Холке із США. Вона посіла 14-те місце на конкурсі фотографій Nikon Small World. Діатомові водорості – це коштовності з кремнеземовим панцирем. Перед вами представник роду Arachnoidiscus, до якого належить близько 40 видів. Панцирі представників цього роду знаходять на морських водоростях, на яких вони мешкають. Але деталі їхньої прижиттєвої будови лишаються для науковців загадкою. Цю світлину зробив Бернард Аллард, і вона посіла 15-те місце. Прижиттєвий знімок нервових клітин, що оточують ротовий отвір, і щупальця молодих морських актиній – Nematostella vectensis. Вид поширений на півночі Атлантичного океану, біля берегів Великої Британії, США, Канади та біля Тихоокеанського узбережжя США. У природі довжина тіла Nematostella vectensis не перевищує 6 см, зазвичай складаючи близько 2 см. Світлину зробив Руохан Джун з США. Вона опинилася на 16-му місці. Перед нами ниток колоній ціанобактерії носток. Зображення зробив Мартін Каае Крістансен з Данії. Воно посіло 17-те місце. Колонії ностока бувають різних розмірів, від мікроскопічно малих до великих розмірів забрикос. Іноді можуть сягати 30 см у діаметрі. Часто після дощів вони формують жилеподібну масу, видиму неозброєним оком. А це кристал кухонної солі у поляризованому світлі на 10-кратному збільшенні. Зображення від Саулюса Гугіса із США посіло 18-ту позицію у рейтингу. А я готовий проливати солоні сльози через те, що ця неймовірна фотографія не посіла хоча б 17-те місце. Включення кристалів кальциту у шпінель. Шпінель – це мінерал класу оксидів і гідроксидів, складний оксид алюмінію і магнію. Назва від латинського «спінелла» – невеликий шип. Все це через гострокутну форму кристала. Інженерами дослідницької лабораторії ВМС США була розроблена технологія виготовлення куленепробивного скла зі шпінелю на противагу традиційному куленепробивному склу, яке складається з декількох шарів різних матеріалів. Дана технологія дозволяє виготовляти скло довільної форми. Серед інших переваг матеріалу – менша вага, здатність пропускати промені в інфрачервоному діапазоні. Новий матеріал може бути використаний для виготовлення тривких до подряпин екранів смартфонів, об'єктивів камер, захисного скла на військовій техніці. Фото зробив Біллі Гью з Таїланду. Воно посіло 19-те місце на конкурсі Nikon Small World.
Ну, а цей вишуканий льодяник на палиці – це слизовик Арцирія яблукова, Арцирія поміформіс. Він збільшений у 10 разів і має неймовірний вигляд. Піймала його в кадр Алісон Полак, яка є відомою авторкою світлин із життя слизовиків та грибів. Ця робота закриває чільну двадцятку видів переможців конкурсу Nikon Small World. А я закриваю це відео. Якщо вам воно сподобалось, не забувайте натиснути полекс, не забувайте написати компліментарний коментар, у якому можна обрати, а яка світлина сподобалась вам найбільше. Не забувайте, що це відео можна поширити до найближчого до вас конкурсу в мікрофотографій. Не забувайте, що нас можна підтримати фінансово за допомогою сервісу Patreon, банківська картка, купівля моєї книги «Фрукти проти овочів», передзамовлення моєї книги «Рослини-прибульці» і ще одна неймовірна деталь. Зустрінемось ми вже невдовзі. А я дякую усім патронам, які підтримують наш канал фінансово. Лише ваша допомога допомагає нам випускати нові відео. У цих відео можна, наприклад, дізнатися про переможців конкурсу мікрофотографії. А чому ні?